шановні керівники дипломатичних місій, шановні пані та панове, я дуже радий, що ця урочиста церемонія відбувається ось так, наживо, а не онлайн, незважаючи на ту ситуацію, той ковід, який зараз існує в всьому світі. Надзвичайно приємно бачити вас всіх в цій залі і привітати з початком вашої дуже важливої, дуже відповідальної місії. Сьогодні тут присутні посли з 4 континентів. І це чергове свідчення того, що Україна прагне, дуже хоче розвивати співпрацю з усіма державами світу. Сподіваюся, що сьогоднішня подія активізує взаємодію між нашими державами на усіх рівнях задля процвітання наших народів та добробуту наших громадян. Перебуваючи на шляху масштабних реформ, Україна щиро зацікавлена у діалозі та розвитку партнерства з кожною з ваших прекрасних країн.